Рефате ага, от ви сказали, що українська влада сама протягом 23 років майже нічого не робила для визнання прав кримсько-татарського народу. Ну і ухвалення якраз права бути корінним народом. Це було зроблено вже фактично після анексії Криму. Так, і то на фоні анексії. Так, у вигляді постанови закону ще поки немає. Зараз готується закон. Дивіться, статистика. 300 тисяч кримсько-татарських кримських татар зараз залишаються на території півострова, 10 тисяч змушені були покинути Крим. Мотиви одних і мотиви інших, попри безпрецедентний тиск. Я розумію, що українська влада не виконувала багато своїх там обіцянок, але і те, що обіцяв Путін на зустрічі з Мустафою Джемілєвим, щось із цього було виконано? Ну, дивіться, є декілька різних протилежних векторів. Росія, намагаючись закріпити чи укріпити Крим як такий військовий плацдарм, форпост на півдні, вона буде розвивати тільки ті напрямки, які будуть обслуговувати військові бази, аеродроми, там ракетні комплекси, таке інше. Така кількість населення, яку сьогодні має Кримський півострів, їй там не потрібна. І такі способи господарювання там не буде зберігати і розвивати. Тому вона буде витісняти частину людей з півострова всіма можливими, неможливими шляхами. В першу чергу, це з її точки зору мають бути ті, яким вона не довіряє. Кримські татари до останнього публічно, масово, відкрито, відверто демонстрували своє неприйняття і неприйняття Росією і протестували проти її входження в Крим. Зрозуміло, що вони зараз опинилися тією групою, на яку є основний такий удар. Це перше. По-друге, кримські татари, якщо б у вас була можливість сьогодні з ними спілкуватися, вони всі в Криму знають про те, що вони мають залишатися на своїй землі не для того, щоб вони поверталися, щоб яким чином знову її покинути. Ми кожний, і незважаючи на свій вік, ми розуміємося, як довгим і важким було це повернення. Крим покидають лише ті, які відчувають безпосередню фізичну загрозу над собою чи над своїми дітьми. І саме тому нам зараз тут, на материку, треба будь-які проблеми взаємовідносин з Кримом треба розглядати взаємозв'язку з дотриманням прав людини в Криму. Хто би ці люди не були, крім татари, там українці, росіяни. І тому, якщо я не знаю, якщо ми про це будемо говорити, ми мало як можемо впливати на кримську ситуацію в стані окупації Криму, але ми певні частини можемо впливати. Декілька днів тому ми говорили з президентом, і я сказав, якщо є проблеми бізнесу у когось в Україні в зв'язку з Кримом, то вони мають бути на третьому, четвертому рівні. На першому рівні бізнес має ставити питання, він має бути взаємопов'язаний з правами людини. От таким чином люди там будуть залишатися. Тобто кримські татари воліють залишатися на кримській землі, ну і заради цього фактично терпіти там законодавчі реалії, так, брати там російські паспорти, вони змушені це робити? Рефате, ага. Вони змушені, вони це роблять, оскільки для нас найвищою цінністю є наша земля. І хто би там не був, там було багато до цього окупантів. Найгірше те, що це не розуміла українська влада за 23 роки. Я зараз не звинувачую Україну. Бачите, ми дуже чітко проводимо межу між Україною як державою, яку ми любимо і частиною якої ми є, і владою, яка не розуміла, яка загроза і звідки вона нависає. Я все-таки згадаю один такий маленький, дуже швиденько. 2005 рік. Криму на одному з державних дач ми зустрілися з новообраним президентом Віктором Ющенко і пан Мустафа, інший, здається, був пан Москаль Геннадій. І ми говорили, як ми будемо відновлювати права кримських татар. І пан Ющенко говорить про те, що він сьогодні нарешті зрозумів про те, що Крим є формально під контролем української влади, що йому сьогодні довели розвідники, СБУ та таке інше, наскільки тут вкорінені російські спецслужби. І як він сказав, я це пам'ятаю цю фразу, що б не відбувалося в Києві по відношенню до Криму, через півгодини вони вже в себе ФСБ обговорює. Але після того і Ющенко нічого не зробив. Отже, ми залишаємося в Криму, оскільки ми знаємо, що поки ми на цій землі, є надія, що з цією землею все буде добре.